Вітаю, мої любі! Сьогодні я в Сінсей. Покажу вам найніжніші новинки до Дня Святого Валентина, перші промінчики сонця в декорі для дому та затишний одяг, який мені сподобався. Але спершу хочу дати відповідь на запит моєї глядачки, пані Ніна. Вона просила, щоб я зняла асортимент штучних квітів. А кому з дівчаток буде нецікаво, під відео я розміщу тайм-коди. Можете одразу перейти до новиночок порцеляну та декору для дому. Отже, починаємо. Дивіться, такий вазончик. Він постійно цвіте, яскраві кольори. Це така як домашня така троянда, кімнатна. Ну, не троянда, якось схоже називається. 99 гривень коштує. На нього зараз йде знижка, він в пластиковому стаканчику, дуже красивий. Якось так він по-цікавому називається, і цвіте він справжній в поліклініках, я знаю. Ще дивіться, такий кактус. 169 гривень коштує, також дуже якісно зроблений, дуже красивий, соковиті кольори. Така квіточка, дивіться, гарна, з такими листочками, яку треба обтирати от пилюки. 169 гривень коштує. До речі, то перший пластик, а ці біленькі – це кераміка. Також дивіться, яка гарна орхідея. І тут навіть такі бутончики в неї є, дуже класно. Вона здалеку дуже яскраво виглядає. Так, і коштує вона 219 гривень. Такий вазончик рябенький, дивіться, його ціна 189 гривень. Дуже красивий, дивіться. А це у нас стенд, новиночки. І також, дивіться, залишився з осені гарбузик. Ой, це такі класні, вони як такі наче пір'ячка, але це спеціальні ниточки. 159 гривень коштує. І це новинка, дивіться, наче папороть. Схоже, так, на папоротника такого, дуже красивий. Там кераміка, і давайте подивимося, 299 гривень. Так, це кераміка у нас такий, він важкуватий такий вазончик. Але дивіться, як яскраво виглядає, мені так сподобалося. Ще такі є вісюльки, дуже красиві. І ще тут у нас такий гарбузик, дуже красивий, такий зроблений в декорі. Зараз подивимося, скільки він коштує. 79 гривень, 64% знижки на нього. Я так собі думаю, що наступний рік можна купити собі на наступний рік для осені. Отак, дивіться, я його поставила на столик, а вам показую. Так здалеку виглядає. Ну, непогано, до речі, так можна розмістити в декорі. І зараз давайте ближче ми подивимося окремо ці всі квіточки. Зараз поставила на столика таку групу квіточок. Давайте по черзі подивимося. Такий маленький, він біленький, гарненький такий вазончик. Також керамічний в нього вазончик, він важкуватий. Також такий земелька тут у нього такими камінцями. Коштує 149 гривень. Це вже цвітущий такий яскравий, дуже красивий. Також у нього важкий горщик. Можна не боятися, що він впаде звідки з поверхні. Дуже красиво зроблений, дивіться. Також давайте подивимося, коштує 189 гривень і такими великими листочками. Дивіться, які соковиті кольори. Класні. 219 гривень – це новиночка така у нас іде. Зараз ще звисаючі подивимося. Окремо поставила всі, що звисають, витягла 169 гривень. Такий, але дивіться, дівчатка, їх треба розправляти. Над паром, мені здається, їх треба розправляти, бо вони такі, знаєте, погнуті трошки. Так, наступний цей світленький 169 гривень коштує. Бачите, він такий більш ненасиченого та кольору, такий тьмяний. 119, оце такий, як у всіх наших мамах. Усі мами такі мають вазони справжні. А оцей мені сподобався. Він дуже схожий на справжній. Дивіться, він трошки звисає. Я здалеку так вам показую. Дивіться, непогано виглядає, так? Красиво, соковиті кольори. Дуже гарні. Така земелька тут. Непоганий. Так, давайте подивимося. 169 гривень коштує. Класний. Мені оцей сподобався, до речі. Кому треба звисаючі якісь такі декорації. А ще хочу вам показати в букетах. Троянди. Дивіться, які гарні. Вони там на ніжці скріплені в такому букеті. Є ще в білому кольорі, але ціна одна і така сама. Так, дивимося. 339 гривень такі коштують. 27 см висота. І ще покажу вам, схоже, наче на гліцинію, так? На гліцинію. Дивіться, біленька, рожевенька. Дуже красиві
Це не наче ці не гербери, на гербери, здається, схоже, ні? І давайте подивимося зараз по знижці 159 гривень, 33% знижки, 229 була стара ціна. І дивіться, хочу вам ще дістати. Подивимося, скільки коштує ця гліцинія. Здається, на гліцинію схоже, от наче як з серіалу про відчайдушних домогосподарів. Гліцинієва алея. Зараз подивимось. Дивіться, хочу розкласти вам. І коштує 169 гривень 90 сантиметрів довжина. От така гілочка. Зараз вам покажу ще в синьому кольорі така є. Дуже красиві кольори. Вони, до речі, такі, знаєте, пухнаті такі відчуваються. Така ще золота гілочка була. І зараз вам ще покажу інший букет з такими червоними квітами. Зараз я їх дістану. Отак от. Хочу вам показати ближче. Також їх треба розправляти над паром, щоб гарні вони були. 269 гривень коштують. Я, до речі, не знаю, скільки будуть коштувати на гробки у нас квіти, бо я зазвичай дивлюся, дуже дорого завжди коштують. Так, дивіться, ще в нас новорічний декор розпродується. Дуже мені сподобався цей золотий будиночок. 219 гривень коштує. Дуже красивий. Так, дуже гарний. І дорого виглядає. І я такого не бачила, до речі, перед Новим роком я щось його не бачила. Це також підсвічник, і той будиночок теж був підсвічником, 219 гривень. Туди вкладається маленька свічечка, щоб ставити. Ще такі будиночки в нас, а далі вже перейдемо вже до весняних новиночок. Так, по черзі вам показую. 99 гривень коштує такий домик. 41% знижка на нього. Зараз давайте ще подивимося такий будиночок, неначе з цукерками. Але це, бачите, це не тільки підсвічник такий, це чисто аромалампа. Давайте подивимося його ціну. 390 гривень коштує. Туди наливається водичка і капається ефірне масло. А ну, дивимося ще такий, дивіться, будиночок, також підсвічник. Гарно так. Давайте дивіться, ціна 169 гривень. Красиво. Отакий стенд. Оцей взагалі мені сподобався, показується і класний. Так, переходимо до новинок до Дня Святого Валентину. Це перший стенд. Дивіться, Hello Kitty. Тут у нас такі кружечки, чашечки. Вони керамічні повністю. Гарний малюнок нанесений. 370 мл. І давайте подивимося, яка ціна. 189 гривень коштує, а такі маленькі Hello Kitty розміщені, наче купідончики зі стрілами. Давайте подивимося ціну. 189 гривень коштують. Так. Ще у нас такі котики. Дивіться, яка величезна чашка з таким котиком, такий гарний, посміхається, такий. Наклейка там збоку, вона знімається. Дуже класно, так. Давайте подивимося ціну. 199 гривень коштує. Дуже красивий і гарний. До речі, його зручно тримати в руках. Легенький. Котик цей легенький і дуже зручний. Ще такий є котик в окулярах, дивіться, зі стрілою в саме серце. Щоб попасти. 199 гривень коштує. З сердечками-окулярами. Красивий такий. І такі набори – це мило, сердечко з квіточка і ведмедик. Такий набір коштує 299 гривень. І зараз поруч покажу ще інше наповнення. В рожевих кольорах. Ті були червоні, це рожеві. Теж сердечко, квіточки і рожевий ведмедик. Гарна упаковка, кому треба подарувати як комплімент. 299 гривень, дуже цікаво. Ще така тарілочка, але зверніть увагу, вона не біла, вона більш такого темнішого кольору. От вам покажу, що біла поличка і на поличці відрізняється колір. У формі конвертика 129 гривень, дуже красивий. Ще до нас привезли новинку, але не всю новинку. Я бачила вже там в магазинах Сінсей по інших країнах більше новиночок, з нас поки що такі. Отже, це у нас новинки. Дивіться, скатертина 140 на 180 поліестер, вона тоненька, 339 гривень коштує.
Зараз я вам покажу, наскільки вона тоненька. От давайте дивимося, це все складено, вона дуже гладенька тканина. І знаєте, на що схоже? На от такі, наче як штори. Тюль, дуже така прозора тканина. А ще, дивіться, мені впало в око такий інжир. Я такого ще не бачила. На 3 відділення. Це, мабуть, лишилося з минулих колекцій, знайшли. І також оцінили. 159 гривень коштує, 41% знижки зараз на такі тарілочки. Ой, така гарна. Дуже класно зроблено. Гарна робота. А ще хочу показати вам новинку. Дивіться, які манюнькі ці капусточки. В них вкладаються яєчка до свята Великодня. 2 яєчка 129 гривень коштує. Також вже оціночка, дивіться, це моя рука, і на фоні моєї руки, які вони маленькі. Але такі витончені, такі малесенькі, гарнесенькі. Ще такий набір із 2 чашечок. Давайте розпакуємо, подивимося їх. Також, дивіться, це у нас весняна колекція нова з рожевим обідком. На одній чашечці зайчик, а на другій у нас просто квіточки. Дивіться, і ще хочу вам показати, що вони також не досить білі. Вони такі йдуть, як трошки сіруваті, такі затемнені. Мені не дуже таке подобається. 189 гривень, я люблю, коли біленьке все. Але такий є в нас новий наборчик, бачимо, що до нас привезли. Ваза в такому самому дизайні, дивіться, нова, дуже красива, в квіточки. От зараз її поставили на поличку, давайте подивимося ціну. 219 гривень коштує. Отака ваза, дивіться, яка краса. Оце моя рука, ну скільки там, 15 сантиметрів, так? Скільки в мене рука, ну десь отака висота її. Ще такі чашечки, дивіться, горнятки такі. Вони не гладенькі, а такі трошки як матові, 189 гривень коштує, і такими як горбиками. Досить красива робота, мені дуже подобається. От вам показую, який у нас асортимент чашечок. А ще дивіться, яка новиночка, я її не бачила минулого разу. В бантики золоті. Так, дуже красива. Мені дуже подобається. І оця мені дуже сподобалась чашечка. Дуже. 180 гривень вона коштує. Досить красива. Ще до нас привезли нові такі сердечка. Це, скоріше за все, як маленькі шкатулочки. Дивіться, туди можна, скоріше за все, вкладати якісь прикраси, 129 гривень, для того, щоб вони не лежали. І поруч там полички такі, також для прикрас, бо я бачила, блогери виставляли, показували, для чого ці підноси. Це такий там зеркало, коштує 269 гривень, довжина 24 см. Є в золотому і срібному кольорі. І там вкладати можна свої прикраси або якісь баночки, свої парфуми, мені здається, можна класно розкласти. Давайте дивіться. 269 гривень коштує. А ще, дивіться, на нас привезли пісочний годинник. Я такого у нас не бачила в Сінсей, це також новинка, до речі. Чи мені в око не падало, чи я не бачила, чи не було таких. Дивіться, пісочок пересипається, біленький, класний. Дуже гарний пісочний годинник. До речі, хто шукав, 169 гривень коштує. Гарний. А ще привезли картину. Давайте подивимося на картину. Дивіться, яка краса. Балерина. Я рядом поруч їх поставила одна біля одної. Дуже гарні, дивіться. Кому треба в інтер'єр, навіть я вам скажу, навіть вони зараз по знижці. Давайте подивимося ближче ціну, зараз підійду. 229 гривень, 50% знижки, 459 була ціна стара. Ще до нас привезли такі столики 40 на 30 на 50. Дивіться, яка текстура, там дерево, там ще на дерев'яних ніжках і там якась така плетіння. Також гарна робота. Подушки на стульчики, на зав'язках, по знижці. Ці зелені йдуть по знижці. 45 на 45, 99 гривень коштує, 55% знижки. 215 була стара ціна. Колір більш насичений. У мене телефон не так передає. Ці зелені, вони більш насичені. От я вам показую поличку з подушками на стульчики. Ще такі є, дивіться, світленькі.
З гори є у нас узор, а зсередини немає. 99 гривень так само коштують, 41% знижки. Але ці мені більш сподобались. Вони такі, знаєте, не марки, класні. Такі не на зав'язках, але вони зверху як такі шуба Тедді, а зсередини такі не ковські. Давайте подивимося на них, яка в них ціна. Це новинка. 169 гривень коштують. Класні. Мені дуже вони подобалися. Ще такі, навіть, наче під шкіру, також не ковські. Давайте подивимося, яка ціна. 119 гривень коштує. Вони всі, мабуть, по 119. Так, вони всі по 119, це одна колекція, але різні там варіації, які покриття там згори. Такий ведмедик. От такі каракуль, чи як воно, 169 називається. Ціна на нього, каракуль називається. І ще такі згори подушки. Дивіться, які яскрава. Така квіточки яскрава, весняна, також на зав'язочках. Давайте зараз ще подивимося, яка ціна. Зараз вам ще покажу. Тут так само зав'язочка. І вона так само йде по знижці, але вона, дивіться, дорожча, 119 гривень. 119 гривень її ціна, зелена дешевша подушка. Так що кому треба. А ці мені, до речі, не дуже сподобались. Як всередині якось прошито, але там мені гудзика не вистачає. Якоїсь там кнопочки, пимпочки якось не вистачає, бо воно наче так як зшито. Ну, не знаю, такий дизайн, м'якенька така. Давайте подивимося, яка ціна. 269 гривень. Ну, це взагалі, вони без знижки, то досить такі дорогі. І світла така, ну теж якось така мені. Ну, ви мені пишіть, як вам подобається чи не подобається. Ну, у всіх смаки різні, я просто розказую свою думку, як мені, чи купляла б я, чи не купляла таке. Так, непогано. 269 гривень. І покажу вам кардиган, який мені впав в око, і я його дуже полюбила. Я його, мабуть, собі куплю. Коштує зараз 699 гривень. Дивіться, сердечка. Це сердечки, вони самі гудзики. Це не просто обманки, це самі гудзики. І він дуже м'якенький, дуже приємний на дотик і теплий. Дивіться, тут резинка на рукавах. Така досить широка, гарна резинка. Шийка тут закрита, м'якенький всередині. І давайте подивимося склад. 54 поліестер, 26 акрил і 20 поліамід. Дякую вам, що подивилися. До зустрічі!